Що робиш? Алло? А? Що робиш? Нічого. Та я тебе не знімаю, я тільки твою роботу. Молодець, Еммануїл. Комусь повезе. Якісь кралі повезе з таким чоловіком. Правда? Mm. Да? Mm. Ти собі знаєш ціну? А? Молодець, дивися. Ох ти що, тато не вміє, а син вміє. Мама тобою тішиться. Ну. Так, а де дівки? Я не зрозумів, що в нас хлопці кулінарією займаються, га? Хлопці все роблять. Той жарить, варить, ти що робиш? О, той ґрунтує. Стіну буде, плитку ставити. А ну, дівок, свистати наверх. Нехай щось роблять теж. Ти дивися. Молодці, молодці. Хлопці. А хто кукурузу варив? Мама. Понятно.